І вітання. Ну, власне, ще не дістався наш президент до Туреччини, або щонайменше відео, яке ми зараз бачимо, можливо, транслюють його вже дещо пізніше. Ну, ще він поки що, будемо думати так, що знаходиться у Словаччині. Але все ж таки почнемо із Туреччини, бо така, про що може, от, власне, свідчити заява нашого представника Генштабу, що будуть на озброєнні і САУ із Туреччини, а раніше цього не було. І ось тут якраз закінчення фактично одноосібне від Росії, рішення ось це про завершення зернового коридору. Це таке, ну так просто співпало, чи насправді показують Росії, що і на неї теж може бути інший тиск? Давайте для початку скажемо, що це перший офіційний візит нашого президента до Туреччини після перемоги Ердогана на виборах. І це важливо, тому що, як пам'ятаєте, раніше, до початку повномасштабної війни, наш президент неодноразово говорив, що Реджеп Ердоган – його персональний друг. І тут важливо, наскільки вони можуть домовлятися, знаходити спільну мову і умовно на чиєму боці Ердоган. І, або принаймні, якщо він тримає так званий нейтралітет і знаходиться над ситуацією і розраховує бути все-таки певним перемовником в україно-російському питання, да, узгодження подальших, скажімо, комунікацій, то Ердоган має враховувати позицію України, а не тільки тиснути і, ну, скажімо, підтримувати і підігравати Росії. Тому що загалом, якщо ми говоримо про зерновий трек, він важливий, але він ось цими паузами, якими ми спостерігаємо, певні паузи були пов'язані, наприклад, з періодом, коли Туреччина повністю занурилася в питання землетрусу, так, і виходу, скажімо, з цієї кризи, вона, ну, дещо відсторонилася від питання зернового треку. Не вдавалося повноцінно ООН, тому що, я скажу, ще там, в принципі, роль не тільки Ердогана, але й Гутєреша дуже важлива. Вона так само певною мірою, ну, не скажемо, загальмувала, ООН насправді достатньо багато допомагає. Освіжі заяви, що, наприклад, на осінню посівну за сприяння ООН Японія і Норвегія надасть зимі для наших фермерів, для того, щоб посівна, в принципі, була вчасною, і українці могли готуватися не тільки умовно продавати зерно, яке вже є, але й прогнозувати наступну посівну. Це важливо. Тобто ООН постійно тримає руку на пульсі, але оці перемовини тристоронні, наприклад, Ердоган, Гутєреш, російська сторона, і так само тристороння з нами, вони, ми бачимо, стали на паузу. Тому зараз основний резервний варіант, або так званий план Б, він більше розрахований на річкові порти Дунай, і це постійна комунікація більше з Молдовою і Румунією. Недаремно проводяться конференції на підтримку цих взаємин, і я так розумію, що саме ці логістичні зв'язки зараз будуть в пріоритеті, проте я не виключаю, що вони здорожчають, скажімо, на виході зерно, тому логістично це буде зробити важко, треба його декілька разів перевантажити, так, це зерно, робити його дрібнішими партіями, і загалом бачимо, що, скажімо, наші три ключові порти, вони заморожені, вони паралізовані, ми розраховуємо на те, що, ми з вами неодноразово говорили, що ми розраховуємо на збільшення, скажімо, палітри продукції, щоб це було не тільки зерно, а певна харчова продукція з України, тому що ми мусимо торгувати, це ж неможливо нас повністю відрізати від моря. Ми тимчасово, скажімо, ну, втратили Маріуполь, але ось ключові порти, вони для нас дуже важливі. Це відгрузка вантажів, цей прийом вантажів. Ми ж розуміємо, що ці всі перевірки, які стали просто настільки довгими, що це вже просто, ну, неприпустимо довго. Тому бачимо, що так суда в Одесі стоять, але вони нікуди не відгружаються. І розуміємо, що зерно – це така сировина, яка, ну, скажімо, не може стояти вічно. Є певний часовий обмежений, скажімо, люфт, який на такі, ну, як і будь-які продукти харчування, воно тривалість збереження просто обмежено.
Ну, а от щодо саме цих вже такого важкого озброєння, бо САУ саме туди належить, це взагалі Туреччина робить для, ну, я наскільки розумію, що тут не йдеться про передачу, ми, мабуть, будемо купувати таке у Туреччини ось це озброєння. Чи будемо говорити про це, коли вони прийдуть сюди до нас? З приводу важкого озброєння, я думаю, що все-таки це буде ближче до Вільнюсівського саміту. Давайте не забувати, що Туреччина одна з ключових країн НАТО, від її позиції дуже багато залежить. Але я нагадаю, що чи не перший перемовний процес, який розпочав Ердоган одразу після виборів, це була якраз перемовини з Блінкеном. Тобто Штати постійно знаходяться в комунікації з Туреччиною. Я думаю, що буде багато залежати не тільки від позиції самої Туреччини, але і від позиції Штатів. Тому передача, відмашка на передачу важкого озброєння все-таки буде йти, на моє переконання, скажімо, не від Туреччини, а все-таки з Вашингтону. І нині вже якраз і генсек НАТО повідомив про те, що Володимир Зеленський таки буде присутній на Вільнюському саміті. Перед тим, ну, наша сторона заявляла, що наша делегація, ну, зрозуміло, не один президент, так, але на чолі із ним поїде туди лише за умови того, що там будуть чіткі сигнали про те, що Україна або про гарантії безпеки, або про те, щоб запевнення про те, що нас візьмуть у НАТО. Про що це свідчить, якщо зараз так висловлюється і таку інформацію повідомляє Єн Столтенберг? Ну, давайте скажемо, що Столтенберг, до речі, робив заяви про те, що, в принципі, готуються певні сюрпризи для України, і можуть бути певні позитивні рішення. Які саме, які запевняння нам готові дати, насправді є ще певна інтрига. Пов'яжемо цю інтригу із останньою заявою Буданова, який сказав, що, в принципі, бачив чернетки виступів і може, умовно, там, українцям не всім сподобатися ці результати. Тобто є певне відтверезування суспільства для сприйняття певних підсумків Вільнюсу. Але з іншої сторони, я думаю, що активна підготовча робота ведеться, і вона ведеться на всіх рівнях. Не так давно була зустріч і певний саміт єврокомісарів, на якому від України був Давид Арахамія. Він сказав, що підготовка по Вільнюсу йде багаторівнева. До речі, Україні вже потрібно готувати кадри для всіх, скажімо, інституційних рівнів. Ви знаєте, що буде створено Раду Україна-НАТО, де ми будемо повноправним членом, не тільки звітуючою стороною перед НАТО, і будемо з ними інституційно на різних рівнях вже співпрацювати. Тобто треба готуватися суттєво. Присутність президента, зрозуміло, що піднімає рівень перемовин, тому що заяви, до речі, від представників НАТО говорили, що або на рівні прем'єр-міністрів будуть вести перемовини, або на рівні очільників держав. Присутність президента говорить, що, скоріш за все, запевняння будуть на рівні очільників держав, а це рівень все-таки вищий. Тому я сподіваюся, що будуть персональні запевняння від країн членів НАТО, які готові і раді нас там бачити. Якщо ви пам'ятаєте, ось у Болгарії, коли підписувалися документи днями, було сказано, що 22 документи вже підписано, в яких зафіксовано устрімління України в НАТО, деякі підтримують країни, і таких країн вже більше 20. Тому будемо сподіватися, що ми зможемо, скажімо, в актив покласти більшу кількість країн, яка готова це підтримати, а з тими країнами, які ще вагаються, або, можливо, мають якісь суперечності, треба працювати. Саме тому напередодні Вільнюса і їде президент до Туреччини, і всі ті країни, які ви прилічили, це Болгарія, Чехія, Словаччина, задля того, щоб особисто отримати запевнення і підтримку, тому що, знаєте, треба робити ці кроки до саміту, а не після вже, скажімо, жалітися, що вчасно чогось не зробили. А далі, давайте не забігати наперед, є чудова приказка українська, не кажи го, поки не перескочиш. До того саміту вже не так багато залишилося, треба дочекатися, але треба розуміти, що наступного року буде ювілейний саміт у Вашингтоні, буде 75 років НАТО створенню. І я думаю, що, скажімо, є певний часовий люфт і декілька рівнів, на яких співпраця України з НАТО може ще умовно розкриватися. І ще розумієте, що наша заявка це не означає одразу вступа, бо будь-які обіцянки це не означає, що нас завтра прийняли. Головне, щоб все, що нам пообіцяли, було реалістичним, здійсненним, а не таким, що можна наобіцяти з три гори умовно, і все одно будемо на того на тій же позиції, що і зараз. Нам дуже важливо, що якщо ми говоримо про підтримку НАТО, можливо, якийсь контингент допоможе нашим збройним силам
скажімо, звільнити і сконцентруватися на певних завданнях. Можливо, це буде якась допомога, в принципі, в тилах, або додаткова допомога озброєнням. Вона має бути зрозумілою і осяжною. А якщо нам скажуть, умовно, все буде тільки після завершення війни, вибачте, щоденно все, що каже президент, ми втрачаємо кадри, ми втрачаємо важливі, скажімо, руки, так, якими ми це робимо. Тобто війна, вона коштує життів, дорогоцінних життів, і цей ресурс, ну, не можна відновити. Тому, насправді, коли ми порівнюємо, скільки важкого озброєння, або скільки боєприпасів, або навіть заводів готові там поставити або будувати НАТО, це не означає, що вони готові нам надати живу силу. А саме, ну, всюди потрібні люди. І ось тут питання, якщо вони нададуть якийсь додатковий контингент, навіть точковий, це можуть бути двосторонні домовленості. Я поки що особисто сумніваюся.